У Швейцарії людям добровільно імплантують мікрочіпи в руку. Кажуть, що це для зручності. Без гаманців, без карток, без готівки. Чіп розміром із рисове зерно вводять під шкіру за декілька секунд. І все, відтепер це твій Digital ID. Паспорт, гроші, дані, доступи – все це саме там. Ним можна платити в магазині, їздити в метро, відкривати двері. Люди кажуть, я більше ніколи не загублю свій паспорт. І чому це саме Швейцарія? Бо Швейцарія – одна з найбезготівковіших країн світу. Лише 1% економіки – це готівка. А тепер цікавий факт. Велика Британія вже вводить обов'язкове цифрове ID, без якого не можна буде ні працювати, ні користуватися держпослугами. І багатьох віруючих людей це дуже лякає, бо в об'явленні 13 сказано, без начертання не можна буде ні купувати, ні продавати. Це ще не воно, але інструмент вже точно готується. І тому не бійся. Ісус сказав не боятися. Він казав, підійміть голови ваші, бо наближається ваше визволення.